На черговому засіданні Ужгородського виконавчого комітету ніде яблуко впасти. Крім чиновників, тут працівники, а також пацієнти психоневрологічного диспансерного відділення Ужгородської міської поліклініки. За їх словами, установу хочуть ліквідувати. Ще не розпочавши засідання, міський голова всіх заспокоює. Каже, ніхто нічого ліквідовувати не збирається, а тим більше звільняти. Навіть відповідний проект рішення щодо реорганізації медичного закладу, який вже виставлений на офіційному сайті міської ради, розпоряджає. Зняти. І ми тільки хочемо зробити краще, що і покращити медичне забезпечення всіх категорій без винятку пацієнтів. Тому зараз цей проект зняти з сайту і питання це не зіткнулося. Йдіть спокійно працюйте в поліклініку, вірений вам заклад. Добре? Тут є присутній начальник відділу Василь Васильович. Будь ласка, працюйте. Я, шановних, попрошу медиків, пацієнтів, звертайтеся по цьому адресу, де зараз знаходиться наш психоневрологічний диспансер. Та слова міського голови не надто вселяють надії пацієнтам закладу, серед яких є й учасники бойових дій на сході України. Один із них виступив за збереження установи, потрібної для відновлення психічного стану бійців, які пережили наслідки війни. Учасники бойових дій, які безпосередньо приймали участь в бойових діях, які вернулися зі сходу, потребують психологічної допомоги, реабілітації. На даний момент в психологічному диспансері знаходиться на обліку 10 учасників бойових дій. Їм потрібна реабілітація. Також людям в нинішній час також вона потрібна. І ми виступаємо проти ліквідації і реорганізації. Згідно з проектом рішення, яке було оприлюднено на сайті міської ради, з метою уникнення дублювання функцій надання амбулаторної допомоги пацієнтам, які страждають на психічні розлади, та оптимізацію видатків з міського бюджету, диспансер реорганізовується у кабінети з надання психіатричної та психотерапевтичної допомоги. Наслідками такої реорганізації, за словами головного лікаря медичного закладу, стане скорочення працівників, а пацієнти, яких сьогодні близько 3000, залишаться без своїх лікарів, які їх ведуть не один рік. В свій час, коли це його там збудували, цей психдиспансер, подумали про пацієнтів, про особливих пацієнтів. Сьогодні рішили не думати про пацієнтів, тому рішили закрити психдиспансер і передати невідомій структурі. Безпосередньо працівники, згідно проекту рішення, мали бути скорочені, тобто вони залишалися без роботи. А не говорячи про те, що пацієнтів вже нікому було б доглядати, і вони би залишилися, не доглянуть. 3000 пацієнтів, які мають захворювання психічного характеру, і 2500 пацієнтів, які не перебувають на обліку у психоневролога. Працівники, яких також підтримують і пацієнти, кажуть, краще міська влада подумала про ремонт будівлі, який більше 60 років. Адже аварійні стіни та дах потребують негайної реконструкції. Нагадаємо, минулого тижня під час зустрічі заступник міністра охорони здоров'я Роман Ілик наголосив, що ці всі питання мають вирішуватися органами місцевого самоврядування. Стоїть питання виключно про перепрофілювання окремих закладів як інструмент для того, щоб дати можливість максимально забезпечити людям потрібне надання медичної допомоги в тому форматі, яке для відповідної території, для відповідного муніципалітету є більш важливою. І визначає цю політику безпосередньо місцева влада.